Вітайте, вітайте на креативному каналі Людмила Циганкова Креатива Ляй. І так континуємо зиму. Діще 17 марта, а у нас під Вроцлавом, во Вроцлаві, правдива зима. Дуже снігу і навіть мруз. Натура йде своїм кроком. Натура твоже по-своєму, достосовуючи очевидно до всього того, що їй атача. Ми не стоїть, то теж ми повинні помислити об екології, для чого так діється. Але ми теж йдемо своєю дорогою. І буду мовити на темат творення, процес, технологія творення своїх мажень, своїх планів. Але при оказі хочу показати іконки, які поїду до Франції, до Ніцеї, на Лазуровому обрежу. Матка Боска дитонка, нім позлоцаний. Друга матка з Боска така в стилі французькими відповідала. На десці все. З кришталами Сваровського. Дуже ту кришталу Сваровського. Прошу побачити, він грає. Нім теж позлоцаний. І так, те дві іконки. Поїдем до Ніцеї. Діще хотіла би повідати о таким аспекті, як віра. Наприклад, давайте помислимо. Існіють люди, віжонці в свят духовний, в свят невідеальний, в вищі сили, в Бога, і невіжонці, хто не віжу. От живуть так, як є, не застанавливаємося, що буде по смерті, а для чого так, чи по-іному створений цей свят. Живемо, тішимося, робимо, теж творимо, ні не вінці. Але найважніше – не застанавливаємося, чи існіють те сили, існіє Бог, Абсолют, який нам допомагає, який нас хроні. І давайте зараз спробуємо помедитувати. Спробуйте розлюзнитися, можна замкнути очі і помислити. Живий чоловік невіжонцей. Погулів, ні сні віжите. Будьте конець, свято для кожного чоловіка, для всіх разом. Ніць не існіє. Не існіє ніякий ні духовний свят, ні ідеальний, субтельний. Не існіє навіть Бога, Абсолюта. Так, як є. Я сам на тим світі. Самотна істота. Для чого я прийшла? Живо потішиться з того свята, це зробить в тому світі. Але все єдне, якийсь такий дискомфорт, такий непокій. Ти сам, самотний, ніхто тебе не підтримує. Бррр, якась трошки холодна. Холодна так, як діші. У нас. А зараз спробуйте помедитувати по-іному. Усіньте теж вигодні, розлюзніться і уявте, що існує свят фізичний, матеріальний і духовний, вищий свят, субтельний, невідяльний, з вищими силами, з абсолютом, з пожонками своїми, з засадами своїми. Ми чонські того свята, ми всі полончені. Ми розвіємося, прийшли для розвою на тій землі. І смерть, яка нас очікує в кінці нашого життя, то початок чогось іншого, незвиклого, для того, що нема кінця. Буде далі існує духовний свят, духовне життя, і ми далі будемо розвіятися. Але найважніше в
тим світі ми себе чуємо не самотними. Ми себе чуємо чонськи чогось великого. Того великого, що нам помага. Почумує нас, як дітська колисця. Ми не самотні. Нас коха. Нам помага. Всесвіт, свят невідяльний, свят духовний, Бог. Боже мій, який комфорт, яка приємність. Також ми можемо самі вибирати, що нам більше пасує. Мені видається той другий варіант, ліпший для чоловіка, щоб він мав в тим житті почуття сповнення, почуття несамотності, почуття радості, радості отиснення не в самотності, а в спільне з всім. Найважніше, нам треба навчитися позитивно мислити, навчитися треба зміцнювати наші мислі вірою, нашими переконаннями і творити самим своє життя, зрозуміле життя для себе. Тримайтесь, мої дорогі, до зустрічі.